Більше про оперативну ситуацію в області Одеській на тепер розпитаю Олександра Харлова, заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Я боявся спитати, чи добрий ранок, як минула ніч, яка ситуація зараз в Одесі? В Одесі, в області, я маю вас. На відміну від вчорашнього дня, сьогодні ранок добрий, але, на жаль, російський ворог вчора, нехтуючи міжнародним гуманітарним правом, порушуючи звичаї та правила ведення війни, вкотре крилатими ракетами атакував мирне населення Одещини. На щастя, силами протиповітряної оборони одну ракету вдалося знищити, її уламки впали у відкритому полі. Проте, на жаль, друга ракета влучила в логістичний склад однієї з торгових мереж області, на якому зберігалися виключно продукти харчування. Як ви всі могли бачити, і засоби масової інформації, і цивільний світ, при дотриманні безпекових заходів, журналісти потрапили на місце вчинення цього злочину і бачили, що на цьому складі зберігаються продукти харчування, різні напої, дитячі памперси. Про жодної зброї або натовських військ, про те, що розповсюджували у засобах масової інформації Російська Федерація, там і мови йти не може. На жаль, внаслідок цих дій 4 особи, як ви зазначили раніше, зазнали поранень. Одна особа ушпиталена, у неї баротравма, у неї закрита черепно-мозгова травма. Лікарі надають всю необхідну допомогу, її житті і здоров'ю нічого не загрожує, на щастя. 54 особам психологи наших рятувальників служби ДСНС надали психологічну допомогу на місці. На жаль, не обійшлося і без пошкоджень цивільної інфраструктури, а саме помешкання населення. На сьогоднішній день близько 90 квартир зазнали різного роду пошкодження. Наразі сума збитків міською владою обраховується, завдячуючи регіональним владам, завдячуючи міській владі, нашим партнерам, міжнародним фондам, свідомому бізнесу. Людям надається допомога щодо відремонтування їх пошкоджених вікон, дверей і такого іншого. На щастя, люди встигли покинути приміщення цього складу, оскільки це починався саме робочий день, перейти в укриття, вийти на вулицю. І завдячуючи саме цьому, ніхто більше не постраждав. Тому я хотів би ще раз звернутися до наших мешканців і звернути увагу на необхідності не нехтувати, оперативно реагувати на сигнали повітряної тривоги, оскільки ми бачимо, який ворог наш підступний, і він б'є саме по скупченню людей, по цивільній інфраструктурі нашої Одещини. Пане Олександре, а от дозволите таке запитання? От за моїми особистими спостереженнями, ще відносно недавно ми публікували постійно дані про удари по портах. Зараз ворог б'є по Одесі. Чи змінилися його цілі? От на ваше особисте враження, думку? На жаль, ворог продовжує обстріли портової інфраструктури. Більшість цих повітряних цілей, цих ракет ураження, вони збиваються, ліквідовуються нашими силами протиповітряної оборони. Але, на жаль, ворог не відступає від своїх планів щодо пошкодження саме портової інфраструктури і перешкоджання вільному експорту українського зерна в країни світу. Так, це зараз важливо, тим паче ми розуміємо, що і збір врожаю вже почався, вже деякі регіони навіть почали збирати, і експорт – це питання номер один, так? А чи триває експорт попри удари? Так, експорт триває, завдячуючи нашим військовим. Суда супроводжуються ними у Чорному морі, забезпечують їм безпековий коридор, і експорт не зупиняється ні на годину. Пане Олександре, наближається, як би довго не було, зараз ще зараз тільки перший місяць літа закінчився, але тим не менше я скажу, наближається зима, ми це розуміємо, вона близько. А з огляду на те, що наш ворог задумав і що він вже накоїв в Україні з нашою енергетичною інфраструктурою, хочу запитати. По-перше, яка ситуація зі світлом в області? По-друге, що планує обласна влада? Яким чином Одещина зможе пережити цю зиму, принаймні в планах? Так? Тому що з особистого досвіду я знаю, що навіть у цьому південному регіоні іноді там раз на 3-4 роки зими бувають досить суворими.
Як державою в цілому, так і Одеською областю вживаються відповідні заходи щодо захисту нашої системи енергетичної системи безпосередньо. Також забезпечується наявність та необхідна кількість альтернативних джерел постачання електричної енергії. Формуються запаси відповідних паливно-мастильних матеріалів на випадок можливого блекауту. Дійсно, вся наша держава, територія нашої держави через погану генерацію електричної енергії в цілому в мережі. І Одещина це відчуває, тому що ми транзитуємо більшість електричної енергії для мешканців всієї України, а тому мешканці Одеси наразі відчувають дискомфорт через графіки відключень електричної енергії, які доводяться завчасно і дотримуються ДТЕК. Ну, а окрім Одеси, власне, ну, це місто, це обласний центр, це там всесвітньо відоме місто, місто-пам'ятки і так далі. А є ще степові села. Одеська область, Одещина – це степи. І що таке жити в степовому селі, я точно знаю, жили. І яка ситуація з електрикою там? Тому що я знаю, що раніше, принаймні, можна було чекати світла під час відключень, повернення світла там по 3-4 доби. Як зараз? На сьогоднішній день вся територія Одеської області альтернативно забезпечена електроживленням в повному обсязі. І графіки відключень не різняться між півночю або півднем Одеської області. Вони встановлені для всієї області однаково. Всі регіони, всі райони Одеської області аналогічно забезпечені електроживленням. Тому цих проблем немає. Не відрізняється центральна частина Одеської області від східної чи західної. Ну, дай Бог. А скажіть, можна ще таке запитання? Все ж таки літо, все ж таки море поруч і дуже заздрю одеситам в цьому сенсі. А чи відкриті пляжі там в межах міста, я маю на увазі Одеси, чи десь, можливо, в області, чи все заборонено, жодних купань? Дивіться, як і минулого року на Одещині було дозволено використовувати 6 пляжів, 6 зон відпочинку для наших гостей, для наших мешканців. На сьогоднішній день вирішується питання про відкриття офіційно 20 пляжів на території Одеської області. Більшість з них, безумовно, знаходиться на території Одеси та Одеського району. Один пляж розглядається на території Ізмаїльського району. На сьогоднішній день спеціальними службами, комунальними службами, нашими працівниками ДСНС проводяться відповідні обстеження безпекові, дотримання безпекових заходів зон відпочинку. Відповідне розпорядження керівником Одеської області підписано щодо інспектування та перевірки безпекових заходів на пляжах. Наразі можна констатувати лише той факт, що лише один пляж дотримався в повному обсязі всіх безпекових вимог. Він офіційно відкритий ще з 8 числа. І на цьому тижні, я думаю, ще декілька пляжів також відкриються. Виконують. Пане Олександре, дуже вам дякую. На жаль, час закінчено. Я дуже вам дякую за ваші відповіді. І от як ви почали з доброго ранку, нехай день для Одеси, для Одеської області буде добрим. І для вас особисто. Дякую. Це Олександр Харлов, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації.